Владислав Нікобальчанин. Май дві вищі освіти, навчання закінчив 2 роки тому. Чоловік розповідає, він офіцер запасу. Тому, коли отримав повістку до військкомату, не вагався жодної хвилини. Вирішив виконати свої конституційні права і обов'язки. Також армія зараз – це сфера, яка дуже швидко розвивається, і в ній можна досягти великих висот в плані кар'єри. Уже за кілька місяців служитиме і пані Діана. За першою освітою – жінка-юрист. А нещодавно в університеті залізничного транспорту отримала диплом механіка, паралельно закінчивши військову кафедру. Жінка каже, отримавши повістку про призив офіцерів запасу, одразу погодилася. Після 1,5-річної служби планує залишитися в армії і підписати контракт. Ми всі звикли, що в погонах тільки мужчини ходять. Ну, я считаю, что женщины ничуть не хуже справятся с ситуацией в армии. По крайней мере, если человека подготовить как следует. В територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки розповідають, призив офіцерів запасу плановий, проходить 2 рази на рік. Повістки отримали громадяни віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки. Склали іспити, мають вищу освіту та не проходили військову службу у ЗСУ. Головна мета призиву – перепідготовка та набуття офіцерами практичних навичок і підвищення рівня укомплектованості Збройних сил України. Термін такої служби складає 18 місяців. Перші 3 місяці кандидати на військову службу будуть проходити навчання при вищих військових навчальних закладах, а потім направляються вже у військові частини. Офіцери запасу пройдуть 3-місячне перенавчання в учбових центрах при військових вишах. Вони розташовані в Одесі, Харкові, Львові та Києві. З Дніпропетровщини на службу призвали майже 50 чоловік. Після перепідготовки їх призначать на вакантні посади у військових частинах. В терцентрі комплектування та соцпідтримки відзначають, зону проведення операцій об'єднаних сил їх не направлятимуть. Христина Малікова, Костянтин Кесер, Обод'юз, телеканал «Відкритий».